Ключове завдання – це, щоб закон максимально привів у відповідність український сектор безпеки, весь сектор безпеки до стандартів євроатлантичних. З тих речей, які дуже такі відомі і які багато обговорюються, так в цьому законі передбачений важливий аспект контролю над сектором безпеки, в тому числі і парламентського контролю. В тому законі передбачено, зокрема, що міністром оборони має бути людина не військова. І зміни, які пропонуються, вони стосуються фактично усіх сфер сектору безпеки. І я сподіваюся, що в найближчий час буде поданий у Верховну Раду України. І теж це буде особисто для мене, напевно, першою прерогативою, оскільки постійно, маючи діалог з нашими партнерами з НАТО, я цей діалог мав постійно, вони наголошують, що без прийняття закону про національну безпеку ми дуже пригальмовуємо на шляху інтеграції до НАТО. А оскільки я переконаний, що це стратегічне завдання для України вступ в НАТО, цей закон на сьогодні є ключовою вимогою не тільки для реформування сектору безпеки в Україні, а також для наших партнерів з НАТО.